Сьогодні підписано меморандум про співпрацю між Укрпоштою, аеропортом Бориспіль та компанією МАУ. Мені дуже приємно, бо це справді сильний крок вперед щодо відновлення карго-авіації в Україні. Завдяки власній ініціативі нового керівника пана Смілянського, який було підхоплено державною компанією і приватною компанією, ми нарощуємо суттєво обсяги перевезень вантажів на усіх міжнародних напрямках. І я вірю, що це буде гарним кроком для того, щоб ми говорили не лише про ріст пасажирських перевезень, які вже склали більше 30% в 2016 році, а серйозно говорили про карго-авіацію в Україні. Ми бачимо, що одного літака МАУ не вистачає вже. Тому я сподіваюся, що бізнес-план подальших років буде передбачений не лише оновлення існуючого пасажирського флоту, але й збільшення карго-авіації також.